Приватне підприємство «Рівне Металком» пропонує широкий асортимент зимового і літнього спецодягу та уніформи. Марихуана у консервах, а білий порошок у цигарках. Так цього разу замаскували наркотики відправники посилок для засуджених Городищенської виправної колонії. Обидві сумки з гостинцями надійшли до різних в'язнів, але перша і друга – з Київської області. Інформацію, яку вказують на поштовому маркуванні, перевіряється і зазвичай це вказується неправдива адреса. Але якщо ж після проведення експертизи виявиться, що речовини є наркотичними і громадяни вказали свою адресу, їх буде виявлено, тоді їм передбачена кримінальна відповідальність, яка передбачає позбавлення волі. Знайдені наркотики вилучили і направили на експертизу. Про дані випадки попереджені працівники райвідділу міліції. Найбільше випадків виявлення заборонених предметів у посилках, які надсилаються на адресу засуджених, зазвичай виявляють у Катеринівській та Городищенській виправних колоніях. Це пов'язано з тим, що в даних колоніях відбувають покарання засуджені, які вже є неодноразово судимі.